від павербанку нам потрібно, щоб він накопичував заряд, тобто тут є акумулятори, і потім цей заряд віддавав. Тобто тут є такі роз'єми для того, щоб підключати якусь корисну нагрузку. Ігор презентує свою розробку – павербанк для військових. Дерев'яний корпус – це ящик з-під набоїв. Всередині – три потужні батареї та купа роз'ємів, 7 прикурювачів та 11 USB. Цього достатньо, аби зарядити до 20 смартфонів або рацій. Тобто ось підключається сюди, ну і роз'єм вмикається, і ось там зарядка. Є індикатор, що зарядка. Також можна заряджати будь-які прилади, що споживають 5 чи 12 вольт. Можна включити сюди, ну, наприклад, світло. Да? Включили світло, і воно там світиться, зовнішній істочник світу. Сам павербанк заряджається від мережі, автомобільного акумулятору або ж навіть сонячної батареї. Ігор розповідає, електронікою та механікою захоплювався з дитинства. Ідея створення павербанку виникла під час розмови з бійцями. Запитую хлопців, от як ви заряджаєте рації, да? Вони кажуть, ну у нас там, наприклад, генератор, ну це дуже ну, не економічно, тому що генератор там виробляє, наприклад, там 1 кВт, саме маленький, 1000 Вт, да? А телефон ну, потребує там 5 Вт. Аби вмістити якомога більше у корпус, чоловік розробив макет павербанка на комп'ютері. Начинку придбав в інтернеті, слоти для неї друкував на 3D-принтері, різав лазером. Усе за власні кошти. Такі конфігурації вийшли приблизно 6,5 тисяч гривень. Почав заказувати на наступні, да, вже там таких акумуляторів немає, є там інші, там трошки дорожчі, ну, трошки більше по об'єму. Закінчуються там перетворювачі на 5 вольт, там гнізда, ну, тобто треба буде шукати. З дня на день цей павербанк забирають на передову. Ігор вже розпочав збирати наступну, вдосконалену версію. І нею також не планує обмежуватись. Робитиме прилади стільки, скільки буде потреба. До уваги всіх, хто хоче допомогти розробнику фінансово. Номери карток зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11-го каналу.